Він – підприємець, депутат обласної ради та перш за все батько. Тепер, коли сину Вадима Сидорчука Владиславу виповнилося 3 роки, тато зізнається, його життя стало трохи спокійнішим. З самого початку безсонні ночі – це годувати дітей, це фактично допомагати дружині у всіх питаннях, тому що дружині дуже важко. І особисто, коли я пережив це все, я тепер розумію будь-якого батька, коли він говорить, що виховати дитину дуже нелегко. Коли пан Вадим із сім'єю завітав до парку Шевченка на загальноміське свято Дня батька, то не очікував, що йому доведеться боротися за звання найкращого татуся міста. Випробувати свої сили запропонувала дружина Леся. Конкурс із замішування тіста, заміна підгузки на час та каверзні запитання про тещу і у підсумку фінал змагань. Ми започаткували вперше проведення такого конкурсу, як найкращий татус міста. Я думаю, що він пройшов вдало і він приживеться при святкуванні Дня батька. Не менш такий масовий і інтересний захід відбудеться, як веселі ползуни. Адже сьогодні ми можемо гордитися, що саме веселі ползуни віднесені до книги в рекорди України. Цього ж дня діти традиційно змагалися у конкурсі малюнку на асфальті, а ще присутні побачили виставку робіт, на яких юні художники зобразили своїх татусів. Окрім цього, організатори запропонували і нові розваги. Ми вирішили сьогодні в День батька, спеціально для татусів, які в цей день вийшли своїми дітьми, зробити конкурс «Сімейна світлина». Ми фотографуємо їх з їхніми ж дітьми. Через тиждень на цьому ж місці ми їм роздаємо безкоштовно фотокартки сімейні і міняємо цигарки на цукерки. Вважаємо, що таким чином ми робимо нашу націю здоровшою. За статистикою ЮНІСЕФ, український батько проводить зі своєю дитиною усього 4 хвилини на день. І лише кожен 10-й бере лікарняний, аби доглянути за малюком. Саме тому, кажуть організатори, потрібно проводити якомога більше подібних акцій. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».